Бойовики знову поранили українського військового. Вчора надвечір під час обстрілу позиції поблизу Новотошківського в українську армійця влучила куля. Його евакуювали до лікарні. Стан бійця середньої тяжкості. Минула доба взагалі видалась напруженою. Російські найманці активно застосовували заборонене Мінськом важке озброєння. Так, поблизу Пісків бойовики гатили з мінометів 120-го калібру. Цю ж зброю вони задіяли під час обстрілу в районі Водяного на Приазові. Там же і застосували ще й артилерійські установки 122-го калібру. І традиційно щоп'ятниці наприкінці випуску ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Цього тижня одна втрата. Ще один боєць загинув минулої п'ятниці, але інформація про нього з'явилася лише кілька днів тому, а країна має знати своїх героїв поіменно.